Хоча нинішній розгляд ситуації в Криму був формально пов'язаний із 3 справами щодо осуджених окупаційною владою лідерів кримських татар Чийгоза, Умерова та журналіста Миколи Семени, підсумкова резолюція європарламентарів має значно ширший характер, тобто охоплюється весь комплекс кримських проблем. З остаточного проекту видно, що Європарламент закликає створити незалежну міжнародну моніторингову групу для спостережень за дотриманням прав кримчан, а також створити міжнародну переговорну платформу із питань деокупації Криму. Я думаю, что нужна демократия в Российской Федерации. Свободные выборы, свободная деятельность различных политических партий, тех, которые легитимно могут участвовать и участвуют в деятельности различных европейских стран. Я думаю, что демократы России примут другое решение. Я не вижу будущее для демократической России с оккупированными территориями или, скажем, там, продолжающимися войнами или агрессией против соседей. Демократии не воюют, демократии договариваются и находят общее рішення. Євродепутати також закликають Раду Євросоюзу розширити перелік економічних та індивідуальних санкцій проти Росії та осіб, причетних до переслідування кримських татар, правозахисників, журналістів та всіх інших. Там надається перелік понад 40 осіб, зокрема українських заручників Кремля, і окрім представників кримсько-татарської спільноти, там названі і Сенцов, і Балух, і Джипаров, і журналіст Сущенко та інші політв'язні. Характерно, що Європейський парламент цього разу вкотре підтримує та наголошує на кримських санкціях. Причому не лише підтримує, а й пропонує їх розширити. Депутати також закликали Раду Євросоюзу опрацювати наступний пакет санкцій проти суддів та всіх тих, що брали участь у процесах проти представників Меджлісу, проти правоохоронців та журналістів. Із того, що пропонують європарламентарі, чітко зрозуміло, Європейський Союз повинен чинити тиск на осіб, відповідальних за фабрикування політичних справ і незаконних вироків на території окупованого Криму. Віталій Єреміца, Марек Гайдук зі Страсбурга для Радіо Свобода.